Капітальний ремонт Софіївської, через який центральну вулицю перекрили аж до грудня, відбувається без поспіху. За 5 днів після початку робіт журналісти репортера помітили лише розбиті бордюри. Рейки ж поблизу Ольгіївської досі залишаються на місці. Робітників майже не видно, а вулицею подекуди проїжджають легкові авто. Зазначимо, на Софіївській планують повністю замінити інженерні мережі, трамвайне та дорожнє покриття, відремонтувати тротуари та встановити нові зупинки. Ремонт обійдеться бюджету міста у понад 160 мільйонів гривень.